слухаєте бесіду «Подвиг материнства». Важно нам увидіти, заглянувши у народження дітей, кажемо: Боже, тільки від Тебе зависить добре зачаття, добрий плод, добре возрастання плода і здорове народження. Ми родилися вдома від бабки і рождалося в сім'ї по 10 дітей. При родах не було якихось спеціальних пристроїв. В принципі, і сьогодні не є. Кроме того, що докторка підказує, упирайся, роби, більше нічого. Сам процес дітонародження унікально сложний, унікально інтересний, наповнений трудами матері і трудами дітонародження. Но Євангеліє свідчить і великою радостю дітонародження. Мама, коли народить дитинку, ніч не помнить на світі. Все, вона родила нове життя. Вона з ним тепер єдно. Вона мама. Материнство наших людей, коли прийшов Кирил і Мефодій, вперше прочитав нашим предкам, карпаторусинам, Євангеліє на Рождество Йоанна, а вони невірно звідалися: «Святі браття Кирил і Мефодіє, так значить, це не проста, а глибоко сложна, тайна робота Духа Святого, коли плод розвивається». І з того часу в нашому народі, скільки сюди не приходило німців, шведів, котрі приносили сюди розврат, мерзость, наш народ завжди розумів: чистота нації зависить від духовної чистоти її народу. І тому дівчатка і матеря завжди були в великому почоті. І нині ми кажемо: Господи, благослови наших матерей, старших матерей, молодших, благослови наших дівчат, щоб вони вберегли себе від цього її розпусту, дикості, котру так коли з силою тягнуть пустельників, розвратників і блудники, а вони ся тим хвалять, чимся наш народ у своїй більшій часті ганьбиться. Ми сьогодні кажемо: Божа Мати, поможи, щоб наші діти родилися духовні, красиві, щоб зачиналися не в період поста, а в період благословенний, щоб зачиналися у святості і з вірою, любов'ю батьків. Бо тоді лише наші діти, котрих родяться в нас, будуть способні зробити нам для нашого народу будущее, добре, зріле, духовне покоління. І на кінець апостола Павла сказано: для нас уже, людей, які познали віру во Христа, уже ближайше нам спасіння, чим колись ми повірували. Ніч перейшла, і день приблизився. І каже Павел: так откладім убо діла темні, і облечимся оружие світла. Як днем ходим благообразно, не козлогласование, это вопли дикарські, различні некрасиві пісні, не любодіяння і студіяння, не рвенієм і завістю, но одіньтеся Господом нашим Ісус Христом, і плоти угодія, то, що треба наші плоти, не перетворяйте у похоті. Текст, який я зачитав, має 1150 років, а ми його читаємо так, як свій, тому що іменно церква уберегла, присокотила древні тексти, глибина яких і граматичні форми яких намного, на порядок більш сложні і більш точні в перекладі із греческого язика, чим современні, упрощенні язики. Молім Бога, щоб Господь навчив нас відноситися з любов'ю і со страхом і відповідальністю до дітонародження. Убійства дітей і аборти, щоб не числилися між нашими людьми. І щоб ми дали життя і матеря наші помнили, що діти її – це візитні карточки у Царство Божє. Жінка спасається через дітонародження, якщо ще й прибуде у вірі, благочесті і чистоті. Пам'ятаймо слово Господнє, сокотім то, що сокотили наші предки.
коли приходили сюди другі мудреці із других народів, лише маленька часть маргіналів скочила у сани, бо хотіли бути начальниками. Більша часть народу не пішла за ними. Так і нині, так буде і завтра. За те, що ми обладаємо візантійським православ'ям, мудростю візантійською. І тут на землі способні видіти, оцінювати об'єктивно і правильно, а в вічності за свою чистоту, святость і віру православну надіємося отримати Божу милость і награду Царство Божоє. Ви слухали передачу «Подвиг материнства», який у нашому русинському народі усе славився високо, бо то великий труд, щоб дитинку зачати, виносити, родити, воспитати, скормити, дати її просвіщення, прискипити до серця віру, що потім добре дитина послідувала через все життя путем Христовим і в'єдно з родителями наслідувала царство. Так нас учили предки, так і донині считають главну задачу материнства і наші карпатські русини. Радіо Лада. Радіо Лада.